Ей, схапрання. Схапрання твої. А схапрання, прання реально бай, ей. А прання є. Да? Я сказав, а, прань. Це є схапрання. А схапрання? Є схапрання, не я знаю, схапрання. Ей, схапрання. Схапрання твої. А схапрання, прання реально бай, ей. А прання є. Да? Я сказав, а, прань. Це є схапрання. А схапрання? Я схапрання, не я знаю, схапрання.